Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде така рубрика. Я так що собі подумав, що трошечки погано, бачите, не люблю такі, коли різнобой. Це йде вже хаос в голуб'ятнику. І рекомендую вам вже тримати якусь, якщо чесно, то одну лінію. Тому що воно зараз весною почне одне паруватися, перепаровуватися. Взагалі почнуть формуватися пари сиве з білим, біле з червоним. І ну, такий хаос не любиться, колись таких старих дідів були, коли нас стрихав, голуб'ятники не собі як хотіли, так і порвалися. Хочу тримати конкретно одні породи, якось по масі, і по можливості, навіть якщо можливо, що і тут зроблю один голубник збоку, щоб мати пару сивих на підкид, якесь таке, щоб підгодовували молодняк. Тут вже оприділився, з дому забрав жовту птицю. Зараз все вам покажу, яка в мене жовта птиця, молодняк забрав. І ці молоді, білі, буду перебазовувати до себе додому у свій голуб'ятник. Там воно буде формуватися до другого року до весни. Що з ким спорується, тому можливо сюди перетягнуть якісь дві пари, що будуть для красоти, а може нічого перетягувати не буду, тільки жовта буде птиця і сизі. Таким чином. Так що зараз вам показую, залишайтесь на каналі. Йдемо зараз розпаковувати якраз привіз дому птицю, зараз все будемо бачити. Йдемо далі. Щоб ви бачили, що от щойно приїхав на дачу. Там люди задавали запитання по поводу дачі. Вже зроблю окреме відео. Суто, щоб видно, яка територія, в якому все стані. От, бачите, два ящичка. От там йде. От тут, у цьому ящику. Тут також забирав сивачків, хто хоче. Так. Стану з цієї сторони, щоб бачили. Займемося розпаковкою птиці. Акцент буду переробити суто тут. Така в мене хороша птиця вдома. Суто жовта. Ще вдома маю. Це вся птиця молода цьогорічна, це в мене з двох пар вийшло. З двох пар цьогорічні голуби. Дуже добре годують. Гарні жовті. З білими льотами. Не перелиняють. Дуже гарні. Така жовта птиця. Взагалі на ютубі бачу, взагалі відео немає взагалі про жовтих чехів. Чомусь, чи ніхто їх не тримає. Не знаю, чому немає відео про них. Дуже мені подобаються вони. Це, як я вам говорив, що в мене від з городенки від старого Нечика. Можливо, хто знає Нечика. У нього була така от жовта птиця хороша. І лимонних. Так от забрав, маю дві пари лимонних. Зараз вам покажу ближче. Такі от хороші лимонні. Маю дві пари. Цього року чомусь не чомусь яйця то побили, раз були їх. Вивели тільки двоє молодих. Дві пари чомусь. Не знаю, ті роки гарно виводилися. Молоді пари, річні. І щось цього року вони не підвели. Дуже гарні голуби лимонні. Дуже такі красиві. Оце бачите. Так, тут кажу, зроблю акцент на жовті птиці. На жовті птиці зроблю акцент. Отакий. Така жовта птиця. Жовті пчехи. Кому подобається, звертається. Можливо, може і парочку міг би і продати. Ми там станемо з іншої сторони.
вам покажу. Скажу вам чесно, краще тримати пару пар чогось людського. Ну, зараз такі не мають вигляду, бачите, зараз піряться. Вони досить мають такий темний, темно-жовтий окрас із білими льотами, все як по стандарту. Це все від інших. Це в мене від двох пар моїх жовтих. Голубочку забрав одну яструб, лишився так як голуб. І пара моїх річних голубів. От таких ми дали молодих. Дуже гарні жовті чахи, ну ці лимоні дуже гарні, бачите. Оце, я помітив, буде голубочка, оце з контролькою зеленою. Я її помітив, я, напевно, що її дам до того самця, якраз від іншої пари, різна кров із старою і з іншим самцем. От таким чином. Зараз їх пускаю в основний голуб'ятник. Туди зараз буду запускати по одному. От, до речі, бачите, ця кліточка, що я робив. Так гарно буду вам розказувати про голубів, буду зближувати, щоб було чітко видно екстер'єр птиці. От такі гарні. Кажу, я чомусь на YouTube каналі, жодного каналу немає про жовтих чехів, жодного взагалі немає. Чомусь не знаю, чому люди їх не тримають. Або ніхто не знімає, може хтось має. Ну, до речі, на базарах останні роки був у нас, то чомусь дуже мало жовтих чехів. Дуже мало. Фактично майже ніхто їх і не виносить. Так, ну, перекидаю їх в основну голуб'ятню. Залишайтесь на каналі. Буду їх перекидувати в основну голуб'ятню. Переставляю, щоб ви бачили. Щоб ви бачили, таку тут поставлю. Таким чином. Зараз буду перекидати. Кліткою не переношу, бо там ще не зробив відсіпкову. Такі жовті чехи. Thank you.
Скажу вам чесно, єдине переживаю, щоб сюди тільки щось не залізло. Тому що бачите, які чудові голуби. Які екстер'єрні, які вони взагалі. Оце лимонний цей самець. Молодий. Бачите? Які гарні чітки. Чітке крило. Дуже гарна птиця. І боюся, щоб сюди щось не залізло, мені їх не передавило, чесно сказав. Краще, як навіть такі домисли якісь є. Треба щось придумати, можливо, ще обшив якоюсь серйознішою сіткою по колу, щоб це щось не. Тут що бачу на дачі, є на страху куниця. І щоб вона не начудила тут мені діло. Тому що птиця дуже красива, екстер'єрна, породна. І можна цього лишитися. Така птиця, такі жовті чехи, додам їм їсти. Я вам сказав, що така кількість голубів, це дуже, дуже багато. Нема смислу стільки промитити голубів. Тримати, значить тримати щось, яка тому і говорю, що тримати якусь конкретну породу, гарну, і щоб воно якесь приносило хоча б результат, щоб само на себе працювало, там продати якусь парочку, купити мішечок зерна, не треба на цьому, це не якісь мега заробітки, всі це прекрасно розумієте, хто тримає голуби вже не ті часи, колись куплялося. Колись хотіли, хлопці купляли, колись ходили з ящиками, літали по базарах, загрібали все підряд. Зараз ті часи вже пройшли, ніхто так вже не купляє голуби, і треба все враховувати. От таким чином, так що цю птицю, що є, то є. Буду обов'язково щось робити, якусь селекцію, щось я буду скасовувати. Так що також беріть до уваги, прошу прокоментувати цих моїх жовтих чехів. В наступному відео вже як принесу ті дві пари, від яких вони є. От тут є 4 пари і одне молоде. 4 пари, так? П'ять пар. От я з двох пар взяв 5 пар молодих, але що виключно через те, що ще от, мені посеред літа голубочку жовту прибрав яструб, забрав, і він жовтий спарувався з лимонною. Я також буду це перепаровувати, є 2 лимонних хороших голуба. Перепарую, щоб були лимонні, і лимонні з лимонними, жовті з жовтими, і все. От там бачу муліманс. Той молодий у чоловіка, коли його брав, бачу, що він храмає на ногу, і отак він щось, бачу, він не їсть ось які дні, щось цей, напевно, що йому недовго залишилося. От таким чином. Так що ще перевіз молодняк,
молодняк привіз. Зараз вам покажу, що молодняк, які все сивачки. І цих вже голубів, напевно, що буду, ще кажу, якщо хтось хоче, хочете, купляйте. Ні, тоді будемо готувати з голубів хороше блюдо. Таким чином. Це хоч може хтось мене засудить, але також воно, це є та сама, можна сказати, як птиця, яку годується зерном, качка, курка. І його також можна його споживати. Самі знаєте, яка смачна юшка з голуба і взагалі який смажений голуб смачний на вогні. Ясно, що декорацію це ніхто не буває, а таких сивачків для того не тримається. Так що я от в більшості, коли якщо ніхто не купляє, значить на осінь стараюся підрізати, тому що багато нема смислу годувати птиці. Отаким чином. Давайте йдемо далі, перейдемо. Покажу вам зараз ще молодняк, можливо, хтось щось собі сподобає. Вам зараз покажу.